Усім привіт! У мене є штани, які мені подобаються, оскільки у них доволі приємна тканина та гарний колір. Але, коли я їх замовила, вони вже були замалі. Хоча дуже стали в нагоді, коли я сильно та різко схудла і випадала з усього свого одягу. Зараз я знову набрала вагу, а штани зовсім перестали на мене налазити в стегнах та стали занадто тісні на гомілках. Тож я вирішила, що хочу їх переробити. До того ж вони і так тут трішки тріснули на швах. Тому я їх розпорю та вшию по рядку бабусиних квадратів на кожну штанину. Трохи намучилась з розпорюванням тканини навколо резинки, і, як виявилось, дарма. Вона так надійно прострочена, що крім як розрізати, я більше нічого не можу зробити. Розпорола обидві штанини, тепер потрібно обметати зріз. Обираю такий обметувальний шов. Зовсім забула, що в мене є спеціальна лапка для обробки країв. Було б, звісно, краще використовувати її, та я вже дошию цю штанину, якою є. Перша примірка. Зараз прикину, якого розміру гачкувати квадрати. В'язатиму з Yarnart Jeans та Alize Cotton Gold. Ці нитки у мене залишились після гачкування кольорового кардигану, оскільки я тоді не до кінця розуміла, що саме я хочу, то замовила всі кольори, які сподобались у той момент. Тож їхній час настав. Стандартно для цієї нитки беру 3-мм гачок. Відразу думала робити по 3 ряди, і хоч ці манюні такі милі, але все ж збільшила до 4. Я вже зв'язала 25 квадратиків без запису, а останні зробимо разом, на випадок, якщо це відео дивиться хтось, хто ще не знає, як вони гачкуються. Я завжди починаю з магічного кільця, хоча не впевнена, що роблю його правильно, але ця петелька свою функцію виконує. Ще можна почати з кола у 5 повітряних петель. Роблю 3 петлі підйому замість першого стовпчика та ще 2 стовпчики з накидом. Далі гачкую 2 повітряні петлі та знову 3 стовпчики з накидом. Ще 2 повітряні петлі та 3 стовпчики з накидом. Повторюю ще раз 2 повітряні петлі та 3 стовпчики з накидом. Трохи затягую петельку, роблю 2 повітряні петлі та замикаю коло. Таким чином перший рядок готовий. Я пров'язую ще 2 сполучні петлі цією ж ниткою. Це для того, щоб надійніше закріпити ниточку. Але якщо ви надійно заправите кінчик ниточки у плетіння, то цього робити не обов'язково. До речі, ще таким же чином я переходжу на другий рядок, якщо гачкую одним кольором ниточки. Сьогодні я гачкую кольорові квадрати, тому беру наступний колір ниточки для другого рядочку. Для цього завожу гачок у арку, що утворилась під 2 повітряними петлями, та захоплюю ниточку наступного кольору. Пров'язую 3 стовпчики підйому і, захоплюючи ниточку, в'яжу ще 2 стовпчики з накидом. Далі, як і на попередньому рядочку, ми робимо 2 повітряні петлі та ще 3 стовпчики з накидом.
Таким чином у нас утворився перший кутик квадрата. Зараз гачкую відразу 3 стовпчики без повітряних петель, але в сусідню арку. Оскільки тут буде наступний кут, після 3 стовпчиків роблю 2 повітряні петлі. Та ще 3 стовпчики в цю ж арку. Та за цим принципом дов'язую другий рядочок. Замикаю коло та беру ниточку для наступного кольору. Легко запам'ятати, що кут у нас там, де 2 повітряні петлі. Отже, туди в'яжемо по 3 стовпчики, між якими буде по 2 повітряні петлі. Таким чином ми можемо зв'язати квадрат бажаного розміру. Цей ряд я почала зі стінки квадрата, тому зараз не роблю повітряні петлі, а відразу гачкую ще 3 стовпчики з накидом у сусідню арку. Таким чином я продовжую в'язати ще 2 рядочки, щоб було загалом 4. Я не потрапила у фокус, коли знімала закриття квадрату, тому дозняла цей фрагмент з іншим квадратиком. Завожу гачок під першу петельку на початку ряду. Обов'язково з виворітного боку, якщо заправляти ниточку гачком. Захоплюю кінчик, протягаю. Потім заводжу кінчик у центр останньої петельки рядка та втягую кінчик туди. Трішки поправляю петельку, не треба її сильно затягувати. І ззаду ще заправляю ниточку спочатку за перший стовпчик, потім за останній. Та ховаю кінчик у плетіння. Таким чином виходить петелька, яка майже нічим не відрізняється від інших. А ось мій останній квадрат. Це вся купка квадратів, яку я нагачкувала. Тепер їх потрібно об'єднати, щоб отримати 2 смужки. З'єднувати буду своїм улюбленим методом, бо інші у мене поки не виходять достатньо добре. Беру перший квадрат і ввожу гачок у першу петельку. Так само ввожу гачок у першу петельку другого квадрата. Підхоплюю робочу нитку і протягую її одразу через 2 петельки. Далі заводжу гачок у наступні петлі першого та другого квадрата.
І знову протягую робочу нитку. Спочатку через петлі, а потім і через петельку, щоб була вже на гачку. Так я з'єдную між собою всі квадрати. Це займає чимало часу, тож повернусь до вас, коли все буде готово. Що ж, я вже з'єднала квадрати у дві смужки. Довго думала, чи об'єднати їх рандомно, чи обрати якусь кольорну схему, та обрала другий варіант. Ще я навіть частково приметала одну смужку до штанини. Іноді дуже важко зупинитись, коли бачиш фініш. Але вже перша ночі, а мені завтра на роботу, точніше вже сьогодні. Та головне, я ще не вирішила, як саме хочу їх пришити. Можна прострочити на машинці, мені здається, що це буде більш надійно, а ще набагато швидше. Але вручну я зможу пришити, міняючи колір нитки в колір квадрата, і тоді сліпків не буде видно. Тож подумаю про це зранку, а ввечері вже зможу продовжити. Оскільки я не шукаю легких шляхів, обрала другий варіант з ручним пришиванням. Для зручності буду розділяти ниточку на тонші. І мінятиму нитку під колір кожного квадратика. Ох, я вже відчуваю, що це надовго. Друга примірка. Загалом я не люблю пришивати і робила це дуже повільно, так що вже пройшло кілька тижнів. Фініш значно відклався. Вони спадають, бо ще нема резинки, але вже прикольно виглядає. Я додала по 2 резинки, бо широкої у мене нема, та й не уявляю, як би я її туди вшивала. Цей варіант здався найбільш оптимальним. Потім ці резиночки я сховаю за декоративними, а зараз треба прошити машиною, щоб надійно їх закріпити. Капець, як неакуратно. Страшне, просто страшне, як неакуратно. Чесно, не хочу так перешивати, бо я роблю ці штани дуже довго, як на штани, які я швидше за все не буду носити на вулиці навіть. Знову я щось роблю не так. Як не сяду за швейну машину, постійно у мене щось іде не так. Надто рідко за нею сідаю. Втекла. Так, треба заспокоїтися, я роблю це для задоволення. Ага. Так, мені це треба обрізати. Цей стьоп мені треба обрізати. Третя примірка. Вже можна носити з такою довгою кофтою, щоб прикривати недороблене. У мене навіть настрій покращився, вже думала, що зовсім погано з цими резинками вийшло.
а воно сидить просто ідеально, дуже зручно. Мені лишилось зв'язати 2 резиночки, пришити їх і штани будуть закінчені. Я відкладала це на дуже довгий час, навіть не знаю, скільки вже місяців пройшло. Спочатку в'яжу повітряні петлі. Я планую нашити резиночку так, щоб вона повністю обігнула ось цю резинку і сховала її. Я зараз зв'язала 25 повітряних петель. Так, цього ніби має вистачити. Я дивилась різні методи в'язання резиночок гачком. І здається, що ця сама еластична. Коли ми вводимо гачок, створюємо петельку і відразу проводимо в петельку, яка у нас на гачку. Я вже в'язала одну резиночку, і вона вийшла зовсім не еластичною. Мені таке не підходить, бо якщо я зроблю 2 нееластичні резинки, то мені це не допоможе, щоб вдягати штани. Напевно, в ідеалі було б зв'язати її спицями, але я за спиці так і не сіла. А вчитись зараз в'язати спицями, щоб зв'язати резиночку, я не готова просто. Хоча я все ще мрію зв'язати шкарпетки і светр-павутинку. Зараз вже квітень, сьогодні 2 квітня. І я думаю, що за шкарпетки я все ж таки візьмусь до початку зими. Так, тим часом я закінчила перший рядочок, роблю петельку підйому. І ввожу в другу від петельки, яка зараз у мене на гачку. Тобто ця на гачку, перша, друга. Чіпляю тільки за половинку стіночки. Так, мені потрібно робити петельки більш вільними. Не треба затягувати, щоб можна було легше пров'язувати резинку. Так, дуже хочеться наблизити своє в'язання прямо до носа. Але тоді воно піде з кадру, тому доведеться приблизити носа до в'язання. Сподіваюся, що вона буде достатньо еластична, бо я з нею змучуюсь трохи. Так, пров'язала останню, роблю петельку підйому і в другу від гачка. Так, це в мене вже 3-й рядочок. І це навіть, ніби здається, вже трохи легше, ніж попередній. Так, і останній. Так, ну ніби виходить непогано. Хоча поки воно не може бути еластичним, бо не вистачає рядків, але на дотик м'який, але буду перев'язувати. Щось пішло не так. На цей раз я зробила 33 петельки і здається, що тепер вистачає. Ну, і пров'язала перший ряд, щоб вже знати, яким воно буде. Ось так. Ось так, ніби вистачає. Тепер продовжую в'язати на всю ширину. Загалом мені дуже подобається, як виглядає ця резиночка, як вона виходить. Вона така прикольна, м'яка. І дуже схожа на ту, що виходить, коли в'яжеш спицями. Але капець, як її довго робити. Я до того пробувала зробити таку, вона в'яжеться набагато швидше. Це з накидами. Але вона зовсім не підходить для цієї цілі. Ну, вона не тягнуча. І візуально менше схожа на резинку. А ця набагато краща. Але й набагато довше. Ура! Я закінчила.
насправді це вийшло набагато довше, ніж я очікувала. Взагалі мені пощастило, що другу половинку я можу зробити за допомогою магії монтажу. Тепер лишилось пришити. Ох, ще пришивати. Ще кілька годин, напевно, буду з цим мучитись. Чесно, думала, що буде все набагато швидше. Я була така захоплена останніми днями. Останніми днями ті, що були кілька місяців тому. І здавалося, що я зроблю, зараз ось закінчую, вже буду носити. Я ще думала, що я не зможу їх носити, бо буде ще холодно. Тепер я вже скоро не зможу носити, бо буде вже спекотно. Загалом мені здається, що в цьому виробі я більше шила, пришивала, ніж в'язала. А я так не люблю пришивати. І зашивати теж не дуже люблю. Це вже це розповідала, але знову ж таки я так давно це робила, що вже нічого не пам'ятаю. Загалом я не люблю пришивати. Точно розповідала. Основна причина, по якій я не впевнена, чи воно було того варте, що я робила це дуже довго. І не впевнена, чи буду це носити. Потрібно закінчити, щоб дізнатися. І тоді розуміти, чи було воно того варте. Думаю, що загалом було варто в будь-якому випадку, хоча б в плані експерименту і створення чогось такого, що я ще не робила. Поки потенційно виглядає як те, чим я можу бути задоволена. Але не хочу радіти раніше часу. Дошила ось цю частинку. Зараз буду пришивати ось цю. Клас. Зовсім трохи лишилось. Це прекрасно. А тут зробимо магію монтажу. Ха! Я закінчила. В це важко повірити, але я це зробила. Вірю. Знімаю результат через півроку після закінчення. Я ще більше набрала ваги та вже переживала, що результат тут зняти не вийде, бо знову не влізу. Але все гаразд. Не дарма я в свій час вирішила гачкувати по 4 ряди. Напевно, про щось здогадувалась. Загалом я задоволена. Мені не соромно вийти в них на вулицю, штани вийшли прикольні. Думаю, що зараз я все ж таки зробила б ширшими донизу, але як згадав, як я пришивала ці квадратики до штанин, перероблювати не буду. Ця ідеальна резинка – окреме задоволення. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую Збройним силам України за те, що я можу знімати ці відео та й загалом жити. Тож не забуваємо донатити. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.